Еліна Світоліна у фіналі турніру WTA. Українська спортсменка зуміла пробитись до вирішального матчу на змаганнях у Баку. У півфіналі Еліна розібралась із четвертою сіяною Олександрою Каданту. Світоліна настільки прагнула отримати можливість виграти трофей, що у першому сеті просто не помітила суперницю. Румунка спромоглась взяти лише один гейм. Далі Еліна не зупинялась. Програвши свою подачу, українка не знітила, зібралась і реалізувала два брейкпойнти. 6-1, 6-4. У фіналі на Світоліну чекає протистояння проти екс-представниці топ-20 ізраїльтянки Шахар Пейер.